Привіт, геймери, з вами Грінленд. Сьогодні в нас бійка із босами, і в бій відправляється Донателло, ігровий, також відомий під назвою Дон Лад. Нагадую вам правила, один персонаж буде змагатися з усіма найбільшими босами гри, а ми будемо намагатись передбачити, чи зможе він їх перемогти. Власне, своє передбачення ви можете прямо зараз написати в коментарях, і я закликаю вас підтримати україномовний контент про черепашок-ніндзя і написати своє передбачення в коментарях. Я думаю, що Донателло ігровий переможе всіх босів, крім кам'яних солдатів. Така моя ставка, часто мої ставки не заходять, я не дуже хороший прогнозист, іноді персонаж дивує мене і, можливо, вас своїми здібностями, а Донателло ігровий, він персонаж із такими непоганими властивостями. Також в коментарях ви можете написати, кого з персонажів ви хочете бачити в наступній бійці проти босів. Так, давайте поставимо броню Донателло, можливо, когось з ларпових, з ігрових черепашок. Рафаель, Джоби, все залишаються в нас Леонардо і Мікеланджело. В обох є масові атаки, які нам дуже допомагають боротися з нашими суперниками в двобоях з босами і, зокрема, з хвилями їхніх посіпак. Тому бажано писати, звісно ж, персонажа із масовими атаками, щоб швидше наближати нашого персонажа до бійки із босом. Тут нам не дуже пощастило, своєю масовою атакою Донателло уразив всіх суперників, але оцей маленький синенький грибочок вижив, а він вміє лікуватись. Він за освітою лікар і тому лікує своїх грибів і одного біотроїда, якого я люблю, як ви знаєте, називати дупостріл, тому що все, що стріляє дупою, мусить називатись дупостріл. Але Донателло непогано тримається, він не зазнає сильних пошкоджень після атак суперників, і тут з сильним таким магічним якимось закляттям виносить того біотроїда одним пострілом і вже нищить синього грибочка, а це набагато полегшує нам завдання у майбутньому. І полегшує нам перемогу над першим босом, яка, я впевнений, що відбудеться. Перший бос – це Фунгус Хумунгус, величезний мутований гриб, з яким ми зустрінемося за деякий час. В Донателло непогані можливості і властивості. Він вміє в масову атакувати, він вміє виставляти броню і щит, і також він вміє лікуватися. Бракує йому, звісно ж, якоїсь потужної одиночної атаки, сильної, яку можна було би із користю використати проти босів, але використовуємо нашу масову. Вона непогана і вона ще й отруює суперника, і забираємо атака плюс отруєння забирає більше половини життя нашого славнозвісного грибочка, і зараз ми його доб'ємо, ще не зараз. Понижуємо йому атаку і тепер добиваємо йому його своїм магічним жезлом, своїм посухом чарівника. Ні, не добиваємо. Ух, як він довго тримається проти нас і намагається все ж таки перемогти. Він боровся до останнього, мусимо віддати йому належне. Але Донателло чарівник, Донателло ігровий перемагає Фунгуса. А ми рухаємось далі, і наступним босом є Крэнк Уокер. Він в нас знаходиться в сьомому, перепрошую, в восьмому. На восьмому рівні, і давайте будемо намагатись перемогти його. Взагалі, що таке LARP? Я вам розкажу, якщо ви не знаєте, LARP це Live Action Role Playing Game, англійською розшифровується, а українською це буде рольова гра живої дії. Це, власне, цим черепашки в другому сезоні займались, коли грали одну настільну гру, і там вони намагались перевтілитись у персонажів тієї настільної гри, і, власне, надягали оці костюми. Донні був чарівником, Леонардо був лицарем, Мікеланджело був ельфом-злодюшкою, а Рафаель був бойовим гномом або бойовим карликом. Залежно як переводити, дварфін був. Бойовничий дварф.
варвар. Ось, і наш Донателло чарівник і своїм чарівним жезлом розкидає суперників всіх по черзі, вже двох ми винесли. Залишився в нас оцей мишоробот і два кренк-дроїда з багатьма такими лапами, руками, мацаками, якими вони стріляють в нас своїми лазерами. А тут ми ще й забронюємося перед кренк-вокером, кренк-ходаком. Дуже мені хочеться якийсь аналог україномовний придумати для цього боса. І я весь час прошу в кожному відео, і ніхто не хоче допомогти мені в коментарях, щоб назвати його якимось прикольно якось перекласти. Треба звернутися до пана Микіти з третьої паралелі, є такий канал, який мені подобається. Він там дуже класні робить варіанти перекладів і тлумачиться, пояснює, як би він перекладав імена різних персонажів всесвітів Marvel, DC, і було б цікаво, щоб він поперекладав різних персонажів черепашок. Зокрема, я би хотів запропонувати варіанти перекладів для Фішфейса, Догпаунда, якихось спайдербайтів, снейквідів. Таким чином я би хотів якийсь класний україномовний переклад, щоб українською вони називались якось прикольно, а не просто повторювати англійські їх аналоги. Хоча іноді це і є найкращим варіантом. Ну що ж, зараз для нас справжнє випробування, тому що Трак і Гранітор, кам'яні солдати, вони не збираються поступатися жодному з персонажів, і тому ми будемо мати справжню бійку. А тут Донні уразив всіх, нікого не вбив, але всіх отруїв, і вони після того отруєння одразу ж попадали мертві. Що ж, біотроїдика атакуємо в першу чергу, але підозрюю, що його друг візьме, прийме на себе удар оцей. Так, так, він приймає удар на себе, і той другий трішки ще поживе, тому що з одного пострілу магічним жезлом ми біотроїда, на жаль, цього фіолетового не виносимо, не знищуємо, але ми будемо намагатись це робити в подальшому. Другий удар, і з другого ударчика в нас вийшло. Зараз інший біотроїдик буде намагатись взяти на себе ударчик і виступить щитом для своїх кренг-друзів, але ми його швиденько перемагаємо і вже переходимо до кренгів. До кренг-дроїдів. Там один кренг тільки сидить в цьому павучкові з кулеметом, а решта це якісь напіворганічні роботи, андроїди. Так, цього кренга ми знищуємо, понижуємо йому силу атаки. І давайте спробуємо ще оцього, можливо, з одного разу його Дон винесе. Нам треба просто забронюватись перед кам'яними солдатами, щоб намагатись їх перемогти. Нам треба спочатку виставити броню. Так, є броня. Треба, щоб кренг нам її не збив. Збиває він її. Ах ти, лиходій. Дрібний лиходій. Збиває нам броню. А броня, оцей додатковий армор, нам би не завадив проти цих велетенських кам'яних довбнів, які виходять, звісно ж, ламаючи стіни, замість того, щоб скористатися дверима. Ну що ж, Трак, Гранітор, не радий вас бачити. Будемо намагатись тримати удар. І атакують вони звичайними простими атаками. Не використовують свої супер удари, не блюють лавою і льодом. І далі він використовує звичайний удар. І цей так само. Ну, це дуже добре. Це дарує нам надію, що зараз ми лупанемо його жезлом, і він вмре, а другий просто від отруєння вмре. Це дуже просто було, друзі. Дон просто епічно проходить, ігровий Дон, він перемагає Трага і Гранітора, я би сказав, на ізі. Дуже легесенько. Як вам? Напишіть в коментарях. Я закликаю вас писати коментарі, тому що мені завжди хочеться спілкування з глядачем, а не завжди глядач готовий до цього спілкування. Ну що ж, ми пробуємо масову атаку, далі на нас чекає Ірма Сабпрайм, і ми тут про всяк випадок забронюємося. Бачите, не завжди армор спрацьовує, там якийсь відсоток його виникнення, але
захист підвищується, щит з'явився над головою в Донателло. Ну що ж, тут знову два біотроїди, але тут немає жодних лікувальників. Це набагато простішою робить нашу задачу. Вони точно не будуть лікувати. І оці білі біотроїдики, більше схожі на єті, вони не вміють брати на себе удар. Тобто вони не будуть перетягувати кодру на себе, щоб ми били лише їх. Ми будемо бити будь-кого, кого забажаємо. Наприклад, оцього кренджика. Але не завжди виходить такий потужний удар, щоб з одного удару вирубити. Добре, що ми граємо на другій швидкості, що набагато пришвидшує наше просування рівнями. Ну що ж, біотроїди, кренги, ще трішки вам доведеться протистояти нашому персонажу, нашому головному герою сьогоднішньому. І поранили вони Донателло. Це мені не подобається перед двобоєм із Кренкса Праймом. Мені би хотілося бути повністю здоровим. Враховуючи, що ми з одного удару попереднього Кренг-біотроїда винесли, то забронюємося наперед, але він збиває нам броню. Сьогодні нам не щастить з цією бронею все ж таки дійти до боса, і до боса ми виходимо без броні і трішки поранений Дон. Це мене не сильно бентежить, я все ж таки вважаю, що Сабпрайма ми маємо перемагати, але непоганий ударчик він завдає, і другий ударчик також досить сильний. Нам доведеться його отруїти, а потім, я підозрюю, нам доведеться полікуватися, тому що кожен раз, коли він буде завдавати свій удар, він буде втрачати частину свого життя. А тут він схибив, і це дарує нам надію на перемогу. Далі вже наша отрута закінчила свою дію, а він по два удари робить, тому що він класу швидких, і я вирішую його атакувати. Можливо, це понизить йому силу атаки. Не понижує, і він досить сильно атакує Донателло, доведеться виставити захист. Це з надією, що в нас спрацює броня. Звісно ж, броню він збиває, а далі він хибить, а в нас все ще не прокачалась наша масова, щоб ми його отруїли. Ну що ж, тримайся, Дон, все в твоїх руках. Ні, це буде ракета, і вона може нас вбити. Ні, друзі, ми все ж таки перемагаємо, причому ми зробимо дуже вірний варіант масової, але ця перемога була на грані. Подивимося, що запропонує нам Кренг Прайм. Тому що Кренг Сабпрайм кожен раз по два рази нас атакував, і кожен свій хід по два рази нас атакував, і був близький до того, щоб перемогти нашого ігрового Донателла. Але ігровий Донателло показує, що він дуже органічний персонаж, і поки що 4-0 ми ведемо в двобої з босами. Намагатимемося цю хвилю проскочити на ізі, і ми це робимо. Мені дуже подобається такий підхід. Донателло проявляє себе якомога крутіше. Виставляємо броню про всяк випадок. Другим ударом кренги нам її збивають. І найкраще нам було б знищити цього кренга одним пострілом, тому що він вміє що робити, швидкість їм підвищувати, і тепер по колу будуть вони атакувати. Понизили нам точність, на жаль, і по два рази деякі з них сходили, тому що швидкість була підвищена. Ці люблять закидати вибухівками, вибухівки нам не настільки страшні, як виявилось, і понижена точність не заважає Донателлу нищити своїх суперників. Зараз другий ударчик на оцього вибухового кренга. Не буду я масово на них використовувати. Масовою ми накриємо Прайма, щоб його два наступних хода він отримував отруєння після нашої масової. Ну що ж, добиваємо кренга. Дуже гарно стоїть проти них Донателло. Вони його не сильно зачіпають. Нам треба буде виставити броню. Напевно, зробимо удар. Ай, прорахувався я, друзі. Не сподівався я, що він цього фіолетового андроїда вб'є з одного удару. І не виставив броню вчасно. А заброньованим проти Прайма було б набагато зручніше заходити. Ну що ж, Прайм буде ходити знову по два рази.
Дуже недобре це, але ми його будемо намагатись зараз трішки отруїти, і його два наступних хода буде маленька частинка життя відніматися, а ось він і схибив. Ось він і схибив, але і отруєння в нього пройшло. Давайте полікуємось все ж таки. Відновимо життя і будемо сподіватися, що він буде промахуватись. Тепер виставляємо броню. Броня, якщо він навіть армор перший зіб'є, він промазав, і другий він попадає в армор. А тепер ми робимо звичайний ударчик і понижуємо йому силу атаки. Дуже близький ігровий дон до перемоги з рахунком 5-0. А ось тобі. І в нас немає щита, але в нас залишається наша суперкрута масова атака, яка відновилася, яка отруює наших суперників, і тепер немає шансів. Кренг Прайма — це перемога, друзі. Епічно, дуже сильно і дуже красиво зіграв ігровий дон. Сподобалось мені це. Обов'язково прошу вас написати в коментарях когось з персонажів. Я пропоную когось з ігрових черепах, наприклад, Мікеланджело, який нам тут натякає своїм черепашчим язиком, що він хотів би зіграти в наступній грі проти босів. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, розважався Грінланд. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Кавабанга, чуваки, бувайте!